людині дається не дарма. Правда все одно перемагає. Сказано, начебто, де на вітер десь проросте якимось чином, якоюсь справою. Це слова українського філософа Мирослава Поповича. Він пішов з життя 10 лютого, йому було 88. Сьогодні Україна попрощалася із відомим науковцем і беззаперечним авторитетом нації. Пішов моральний авторитет. Говорити про нього тим, хто його знав, важко. Він іноді був надто поінформованим оптимістом. Вони разом були в ініціативній групі 1 грудня. Це інтелектуали, які намагались вплинути на владу, починаючи із критики Віктора Януковича. Діставалось і нинішнім. Остання зустріч президента була всередині грудня. Він був повністю занурений в роботу, в поради. І в нього він дуже переживав за Україну. Для мене це сьогодні, кажу, не просто, а це дуже особисто. Президент з прем'єром прийшли разом без попереджень. Вважається, втрата для всієї країни. Це покоління уходить, на превеликий жаль. І ми розуміємо, що це втрата для всіх нас. Не змінювали вони, власне, своєю вірою в майбутнє, своїм добрим словом. Вони якраз показували, що навіть проживши довге життя і проживши його в складних умовах, коли сама думка перебувала під обмеженнями, вони залишалися людьми. Попович згадують як веселу, енергійну людину, яку обожнювали студенти, що зараз, що за часів СРСР. Він ніколи не стояв за кафедрою і читав якусь нудну лекцію. Він бігав по аудиторії, йому ставили питання, він тут же відповідав. Джерело таке, як вулканчик, який фонтанував ідеями. Він не боявся ризикувати. Після класичної філософії зацікавився суто українською. Потім створив перший осередок народного руху. Тоді це було загрозою його кар'єрі. Ми з ним виборювали рух, ходили на конфронтації. І з великим білим і пухнастим пішов могутній чоловік, і за ним вічно буде тужити моє серце. Він не боявся бути несерйозним, вів кухарську програму, бігав до останнього і попри проблеми із серцем був налаштований ще жити і жити. Ольга Чайко, Олександр Пономарьов, «Факти. ICTV».